Молитва за Україну пензлем, а ще державний гімн та свята. Народна майстриня Петриківського розпису презентувала свою виставку в одному з музеїв Дніпра. Картини розглядали журналісти відкритого. Вікторія Тимошенко з народження вбирала у себе образи петриківського розпису, а пензлик навчилася тримати в руках раніше за ручку. Петриківську майстерність мисткиня прийняла від мами. Сьогодні її роботи заряджають позитивом і надихають на перемогу. Останнім часом дуже тяжко українцям. На жаль, такі важкі часи, і я вирішила, що потрібно відкривати виставку і нести позитивні емоції, добро в світ, для того, щоб люди приходили, надихались, отримували задоволення і йшли з цими позитивними емоціями додому. Виставка «Ой, летіла горлиця через сад», просочена українським фольклором. Вона наповнена дивоптахами, червоною калиною, славними козаками та іншими народними образами. Звідси і назва експозиції. Кожна робота ніби виходить з пісні з української або з віршів. У мене дуже багато сюжетів, яких зв'язані з коханням, також дуже багато птахів. Тому назва «Ой, летіла горлиця через сад». Серед представлених картин – молитва за Україну та «Запануєм і ми, браття», написані вже під час повномасштабної війни. Вони також сповнені позитивом та вірою в перемогу. Окрім робіт Вікторії, в експозиції виставлені також книги та збірки пісень, наповнені ілюстраціями за авторством мисткині. Дуже багато письменників звертається, наприклад, наша Леся Степовичка, яка попросила оформити її роботу моїми ілюстраціями, війшла до її книги робота, яка називається «Берегиня роду». Відвідувачі музею захоплюються виставкою. Одна з них – Олександра. Зізнається, ой, летіла горлиця, змусила поглянути на петриківський розпис по-новому. Була приємно здивована тим, що тут такі класні та яскраві роботи. А про петриківський розпис знала тільки як всі так на побутовому рівні. А тут я побачила, що це набагато ширша творчість. Деякі з візитерів знаходять на виставці душевний спокій, тимчасове сховище від негативу сьогодення та надії на краще майбутнє. Заходиш і відпочиваєш. Просто відпочиваєш від того страшного світу, який знаходиться за стінами цього палацу. Зараз у нас в житті дуже багато негативу, а ця виставка якнайбільше показує красу цього світу. Насолодитись українським фольклором музеї «Літературне Придніпров'я» можна буде до кінця літа, а залишити свої враження в особистій книзі відгуків Вікторії Тимошенко. Вхід вільний. Світлана Пархомук, Олександр Мірошнічев, Олег Родіонов. Open News, телеканал «Відкритий».